Знову пожежі на Росії. Горить ціла електростанція під Подмосков'ям, палає і в інших регіонах. Усі подробиці буквально за мить. Це «Фабрика новин». Я, Анастасія Федора, поки ставте лайк цьому відео. Тож сильна пожежа у Підмосков'я саме у Дзержинську. Там спалахнув вогонь поряд із ТЕЦ-22. Станція забезпечує електричною та тепловою енергією південно-східні райони Москви. Місто Дзержинськ і більшу частину населених пунктів Люберецького району Московської області. Ані про причини загоряння, ані про постраждалих місцева влада не повідомляє. Тим часом вогонь продовжує поширюватись. До слова, не лише у Підмосков'ї. Он у селі Мишково Калузької області цілий вогневий апокаліпсис. Там одночасно горять 6 приватних будинків та 2 автомобілі. Кадри вогневої стихії публікують очевидці. На місці вже працюють екстрені служби. Про постраждалих не повідомлялось. Пожежники проливають сусідні будівлі, щоб вогонь не перекинувся і на них. А дерев'яні будинки, що горять, очевидно, вже не врятувати. 21 століття і дерев'яні будинки, які спалахують, мов сірники. Підкажіть, а це точно та сверхдержава, про яку в кожному виступі розпинається Путін? Менше з тим. Напередодні горіло і в Москві, причому не абиде, а в цілій будівлі Центробанку. Займання сталося в електрощитовій, попередньо його вдалося оперативно ліквідувати. Горіло також і на сході Москви, а саме в Ізмайлово. Там пожежа сталася на будівництві. До місця пожежі виїхали підрозділи екстрених служб. Про постраждалих не повідомлялось, про причини пожежі – теж. Але і це ще не все. Днями загорання в будівлі громадської палати Росії у самому центрі Москви. За адресою, де спалахнуло, також розташований і апарат уповноваженого при президенті РФ з прав дитини. Пожежу за якийсь час ліквідували. Попередня причина – коротке замикання електрощитової. От що значить не дотримуватись норм протипожежної безпеки. Але ж то російські чиновники, їм все можна. А за пожежу глибинний народ заплатить із податків. Між тим, у Казані пожежа охопила дах 5-поверхового житлового будинку. За наявними даними, пожежа почалась в одній з квартир останнього поверху, а пізніше перейшла на покрівлю. Загорівся весь дах у палаючій будівлі 66 квартир. Попередньо постраждалих немає. Людей евакуювали. Ну і ще, цієї ночі в Курській області загорілося текстильне підприємство. Спочатку тамтешні канали говорили про традиційну пожежу. Але потім вийшов губернатор області і заявив про атаку безпілотників. Водночас ЗМІ написали, що безпілотник атакував вежу зв'язку в області, але зачепивши її, влетів до адміністративної будівлі підприємства «Белполь». Від удару спалахнули 2 будівлі. Потім вогонь перекинувся і на склад. Площа пожежі склала 2000 квадратних метрів. Горів склад для зберігання пуху. Про постраждалих не повідомлялось. Цікаво, чи буде в РФ хоча б один день без пожеж? Я не знаю, а як, до речі, думаєте ви? Пишіть нам в коментарях. Це «Фабрика новин». Побачимось.